Полтавщині щорік. Тож дніпряни мали змогу відпочити як в Україні, так і за кордоном. Влітку містяни відпочивали на морі, за містом, а комусь не пощастило і довелося проводити спекотні дні на роботі. Чи встигли насолодитися літом дніпряни та як вони його провели, дізнаємось просто зараз. Як ви провели літо, розкажіть? Прекрасно. Що саме робили, де були? Їздила в Закарпаття, в Київ, дуже красиво. Дуже красива Україна. Погано, було дуже жарко. А де були, що робили? Ні, я була тільки в місті і за містом, і все. А чи вдалося зробити те, що планували? Ну, майже. Чудово. А що саме робили, де були? Працював. А відпочити вдалося чи ні? Відпочити не вдалося, бо карантинні обмеження діють в Україні і в інших країнах, тому не вдалося виїхати. Прекрасно. Де були, що робили? Я була на морі, в Карпатах і на турбазі, в лісу ще. Як ви провели літо? Хорошо. А де були? Дома. А на морі їздив. А де були? Степановка. І що, як? Сподобалось? Які враження? Ну, прекрасно, тільки в останній день набіжали клопи, чи як. Купатися було невозможно. Мінус, кстати, мало було. Ми ще не відпочивали. А що ви робили? Работали. Отлично. Чим запам'ятався відпочинок? Медузами. А де ви відпочивали? В Бердянську. Як ви відпочили влітку? В Одесі був на 4 дні. І вдома. Я із Маріуполя. Гарно. А де були, чим запам'ятався вам відпочинок? Не були ніде. Дома. Карантин. Чудово. А де були? На роботі. Чи вдалося відпочити? Так. А вам? Так, ми останній тиждень літа провели на морі. Була за кордоном декілька разів, на наші західні рідні Україні теж. Тож дуже добре відпочила та попрацювала. А за кордоном де була? Турція, Туреччина, так. Все зробила, що планувала? Майже так. Зараз реалізую всі свої плани і буду задоволена.